Вітаю, шановні друзі, екстрене включення, прямий ефір. Я хочу на абсолютно життєвій реальній історії показати, як робляться фейки, як робиться про нас брехня. От сьогодні закінчилось засідання парламенту, я, як правило, заходжу в соціальні мережі і дивлюся, хто що пише. Хто правду пише, хто бреше і так далі. Дивлюся, громадський рух чесно. Учора виявляється, що вчора, в 19:43 поставили новину. Сумна історія однієї картини. Ось ця новина. Текст. Слухайте текст. Люди, які були на екскурсії у Верховній Раді, подарували Олегу Ляшку картину. Лідер радикалів дуже дякував, але коли екскурсія пішла, то картину Ляшко залишив у коридорі. І морда там скривлена, типу, як вони недовольні, що Ляшко обдурив людей і залишив картину у коридорі. Оці брехуни із громадського руху «Чесно» пишуть, значить, що сумна історія. Ляшку подарили картину, він людей обдурив, подякував, потім картину викинув, ледь не на сміття. Але це брехня. І ця брехня вже пішла, як брехня по селу. Чому це брехня? Ось мій кабінет. Яке сьогодні число? 20 квітня. Зараз 5 година вечора. Мій кабінет. А ось ця картина. Гляньте. Де ви, цинічні грантожери із руху «Чесно», які пишуть, що Ляшко кинув картину, яку мені вчора подарували працівники Благовіщенського професійного ліцею із Кіровоградщини. Ці люди своїми руками зробили цю чудову картину. Вони прочитали новину про те, що у мене з Росією намічається важлива подія. Трудові працівники своїми руками зробили цей шедевр. Приїхали спеціально з Кіровоградщини по тих хрінових дорогах, не дай Бог їздити по тих дорогах, да? І привезли цей шедевр, і подарили його мені. Я коли це побачив, ну, звісно, як можна від цього відмовитися? І я забрав його собі у кабінет, я їм сказав, що ця картина буде висіти в моєму кабінеті. Ось мій кабінет, ось ця картина. Брехуни із нечесного грабтожерського руху античесно. Вибачайтесь. Маєте сміливість брехню розповсюджувати? Беріть тепер, вибачайте за брехню. За те, що Ляшко кинув картину, яку мені подарували люди із ліцею із Кіровоградщини, з Благовіщенська. Отак, шановні українці, народжуються фейки. Отак брешуть про нас. Вигадують, чорт знає що. А потім доводь, що в тебе донька не проститутка і що в тебе взагалі доньки немає. Отак із покинутою картиною від Благовіщенського професійного ліцею. Тому я хочу і тим людям, шановним, чудовим людям, які зробили цю картину і подарили мені, сказати, що вона в мене, як я їм і обіцяв, в кабінеті я її повішу. До речі, прямо зараз, от я її візьму і повішу. Щоб люди бачили, що ця картина радує серце моє. До речі, повісимо її у найкращому місці. Подивіться, в моєму кабінеті отакий куточок, де стоять ікони, де стоїть Біблія, копія Острозької Біблії. Ось щойно мені вручили благословенну грамоту від Макарія, предстоятеля Української автокефальної православної церкви. І ми сподіваємося, що церква отримає томос від Вселенського патріарха. І саме в цьому куточку, знаєте, як у школах, народні куточки. Оце в Ляшка такий народний куточок. І ми в цей народний куточок зараз повісимо цю нашу чудову картину, яку подарили люди із Благовіщенського ліцею Кіровоградщина. Виготовляли, працювали, хотіли порадувати мене і порадували. І оця картина, значить, буде тепер вісіти у цьому моєму кабінеті, як я і обіцяв. О! А ну дивись, Віктор, рівно? Так. Куди? Трохи вище. Отак. Трохи вище. Отак. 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 Нормально? Нормально? Ще трошки вище. Ще трохи вище. Правий трохи. Правий трохи. Ні, правий. Ні, правий. Потягнути. Ну, да, ото ж тягну, а щось воно не тягнеться. О, зараз немає. Супер. Да. Бачите? Люди, які подарили мені картину.
ось найкращому ляшковому кутку. Крім того, обіцяю, це кабінет лідера фракції, коли в 2019 році при вашій підтримці переможемо на президентських виборах, ця картина піде зі мною у президентський кабінет. Я вимагаю від брехунів з руху нечесно спростувати свою брехню, а іначе отримають оцим молотком по своїх брехливих язиках. Крім того, цю брехню ще розповсюдили, там є такий сайт РБК Style. Негайно зніміть ту брехню і напишіть правду, що картина ніде не викинута, не втрачена і висить в кабінеті Ляшка. До речі, я хочу сказати, шановні друзі, давайте я вам невеличку екскурсію влаштую по кабінету. Це не перша картина, яку мені подарували, яка в мене є від людей і яку висить в моєму кабінеті. Ходімо, я вам покажу ще одну картину. Минулого року, хлопці, заходьте, не соромтеся. Минулого року, у березні, я у Верховній Раді була виставка молодої дівчини із Донеччини, із Покровська, Лілія Дорошенко. Їй, здається, 14 років, вона малює чудові картини, її батько представляв цю виставку. Я єдиний народний депутат, хто купив картину цієї дівчинки. Подивіться, вона висить в моєму кабінеті. Подивіться цю чудову картину. Називається «Годувальниця». Годувальниця. Лілічка, дорога моя, із Покровська, глянь, де твій шедевр висить. Мені пощастило, я її купив не так дорого, за кілька тисяч гривень. Лілія, я переконаний, що це ж шедевр невдовзі буде коштувати мільйони. І віситиме у Національному музеї. У тебе чудовий талант, сонце моє. Ти наша майбутня художниця, нова, підростає Марія Примаченко. Ось, де твоя робота висить. Бачиш? Оце я сижу в цьому кабінеті, інколи думаю, відпочиваю і завжди дивлюся на цей чудовий шедевр, на цю чудову корову. І я хочу, щоб жителі Покровська знали, що в їхньому місті на Донеччині виростає талант, яким буде невдовзі гордитися вся країна. І я горжусь нашою Лілією Дорошенко. 2017 рік у березні місці. До речі, бачите, скільки багато в мене корів. А, оце мені подарував Віктор Іванович Вовк, передав це на Черкащині, так, люди зробили? Це Черкас, від черкаської організації. О, гляньте, черкащани зробили. А взагалі, подивіться, скільки в Ляшка корів. Гляньте. Ось корова. Чудова. Ходімо далі, покажемо корови. До речі, багато хто питає, бо там, коли на фотографіях Осман фотографує звідти, всі питають, що то за бюсти, чиї це бюсти. Осман, покажи з цього боку мій робочий стіл, ось сюди. Бюст Шевченка, ось бюст Шевченка, щоб ви всі бачили, і більше не питали, чий бюст на столі в Ляшка. А другий бюст – це Черчилля. Ось вам бюст Черчилля. Всі кажуть, що я схожий на Черчилля. На столі моя сім'я, дружина Росіта, донька Владислава, ікони, прапор український, прапор радикальної партії. Це робочі таємні документи, не знімай, тут державні таємниці. У партії Ляшка таємниць немає, а в держави є і повинні бути, бо інакше це не держава, якщо в неї немає таємниці. Так що бачите, більше про бюсти не питайте. Бюст Шевченка, бюст Черчилля. Ну і само собою корови, скрізь, де ви дивитесь. Скрізь ви бачите корів. До речі, а оце сьогодні мені подарили чудову корівку Опішня, опішнянська глина, Полтавщина. Гляньте, дорогі полтавці, ті, хто виготовляв цю корівку, вона вже в мене. І я її планую повісити тут, теж у своєму кабінеті. Біля герба символа радикальної партії вила, до вил корова. Сіно корові чим даємо? Вилами. Вилами. Гайдамаки ладу гнали. Тобто вила і крова, і Ляшко – це взаємопов'язані речі. Ляшко дорівнює вила. Вила дорівнюють хорошій українській корові. Не імпортним коровам, а українські корови мають бути, щоб годували українських селян. От я тут повішу оцю чудову корівку, і політика радикальної партії, і моїх от заступників, які тут, Віктор Галасюк, Віктор Вовк, наша політика, щоб такі корови були в кожному селі, в кожному сільському дворі. Тому ми добиваємося дотацій,
5 гривень на корову. Ми добиваємося заборону вивезення сировини з України, щоб агропереробку ставили в селі, щоб кожна сільська сім'я мала корову. І щоб ця корова годувала їхніх дітей. Ось ще одна корова, гляньте, яка шикарна. А це Лозовий мені привіз корову звідки з-за кордону. Ну, порівняйте, закордонні корови і наші. Ну, вони ж не годяться нікуди. Наші чудові. Хорошо. Тобто ще раз, бачимо цю чудову картину, яка висить на місці. І яка буде радувати моє око. І яка спростовує всі ті брехні, які про нас розповсюджують. Я на цій дуже простій історії про брехню із начебто пропалою картиною працівників Благовіщенського ліцею, які мені подарували. Я на цій дуже простій історії вам показав, як народжується брехня, як народжуються вигадки, які потім спеціально за гроші розганяють для того, щоб дискредитувати нашу команду.